давайте скажемо, яке свято сьогодні у нас? Давайте всі разом скажемо. Свято осені! Правильно. Сьогодні ми зібралися з вами, щоб відсвяткувати свято осені. Подивіться, яку красу, яке осіннє мереживо подарувала нам осінь, чарівниця. До нас прийшла золота осінь. Вітаючи її, дерева одяглися в жовто-червоне вбрання. Ніс розкаже вірш. Ось і осінь до нас прийшла, так барвисто одягла. На вітрі на рубку, листя крутить та танку. Молодець. Вірш. Владик Машкін. Дітки, а ви хочете ще поговорити?
поем. Начни яблоко бить. Да.